Вітаю, друзі! Ноутбук Hewlett Packard. Моделька у нас 17CB1010UR. Заміна SSD-шки, верніше встановлення SSD-шки. От клієнтська SSD-шка. Так, що у нас тут? Тут у нас хрестовик. Так, ну і можливо трохи попилосошу, тому що, як бачите, він брудненький. Hewlett вирішив скопіювати розташування винтів у MacBook і під кутом їх зробив по ходу. А тут прямо. Ну, поки шурупи всі... Ага, тільки сказати однакові, не однакові, вже відрізняються. Шурупи не однакові. Ну, верхні поки довгі теж, наче тільки нижні коротенькі. Да, тут довгі. Так, клієнт ходив до сусідів, сказав, що... Ну, сусідній сервіс має на увазі. Що йому сказали, що тут SSD-шку можна поставити, але вони зараз були зачинені, тому він прийшов до нас. Він робив у них чистку. Ну, я сподіваюся, що так воно і є. Так, щось мені підскаже, що, мабуть, там ще по центру шурупчик у нас. Ну-ка. Традиційна моя голова в кадрі. Вибачайте. Мені треба бачити. Ні, ніфіга нема. Тупо заглушка. Так. Ну тоді, значить, там просто повинна бути жорстка защёлка якась. Да. Просто жорстка защёлка. Ну, брудноватенький, конечно. А ну-ка. Так, корпус поки в сторонку. Так, вже бачу 2,5. А де у нас ставиться? Що тут під кришкою місце? Чи що? Ні. Відкрутка не та. А сюди, походу, ніхто ще не забирався. Бо тут на фіксаторі різьби. Ага, вона ж втопилася відкрутка. Ага. Ось так от. Цікаво. Цікаво. Ну окей. Шурупчик, який в комплекті, нам не знадобиться. Як бачите, тут шурупами зразу тримається корпус. Тому шурупчик піде в подарунок назад клієнту. Так. Єдине, не розумію прикола раз, а в вінді бачиться тільки один. А тут їх два. Ну давайте я зараз зроблю фото. Є. Картинка чуть дернулась, вибачайте, мені треба було зробити фото. Ну ладно. Давайте ставлю на місце. Будемо розбиратися потім. Що там по системі? Чому він його так другу SSD-шку не бачить? Ну, ще не потім, а зараз будемо розбиратися. Але вже не на камеру. На камеру я тільки відкрию. Подивлюсь, що у нас там з чисткою. Кулера прочистити треба чи не треба? А, сволоч, він до радіатора. Ні, знімати я повністю не буду, оскільки за це мені ніхто не платить. Я просто пройдусь поверхнево пилососом. І не більш того. Клієнт сказав, чистити нічого не треба, що йому почистили.
Ну, шурупчик. Давай, пішов. Ну, принаймні я показав, як SSD-шку і де вона знаходиться. Так, ну, збираєте, понятно, в зворотньому порядку, ставите на місце і защелкуєте. І закручуєте вінти на місце, а раджу використовувати фіксатор різьби. Особливо на коротких вінтах. А я наразі відео закінчу для вас, для себе роботу далі. Зараз пропилисошу і подивлюсь, чому не бачиться ця SSD, хоча повинна бачитись. Наразі дякую за перегляд, дякую за подобаєчку. Слава Україні і до зустрічі!